У нас буде місія. Будемо місить глину. Концепта собирати книжечки. Рірім. Рірірам. За полурак, полухуй. По 52. І шляпу надо взяти. Ой. Попробуем. Это онлайн. Нема нікого. Ого. Перший бой. Жорстко прям. Свешний полумусор. На Блеккокі. Полупідар звичайний. Мимо. Ёбаний. Та, блядь. Їх уїжджає. Стрільба топова.
Стрільба, блядь. Да. Тепер від два барабана, да, нормально. Було б більш-менш 7. Ой. Давай блинкомом. Я поняв. Це сильний. О, рож. Рож. Ага. Другий бой на Блеккокі. Він ще не поняв смисла. Він сосатиме на ньому. Получиться отжать їх сразу. У них нема техніки жорсткої, мотабл там. Цей фокусить нахуй. А я можу подіть, блядь, і сюди. Ловиться, блядь. Союзники, блядь, ніщі нахуй. Ніщі, блядь. Не можуть вийти, блядь, на широко.
Гриль там. Бать в спину зайти. Батабл. Может встречать. По болтам. Ать. Ой. Блять, рахиты ебаные. И, блять, просто. Я просто в ахуе. Ей команды, блядь. Леопард поїхав.
Єбать. Дотикався. А, не попав, бля. Чуть-чуть. Чуть не дограв. В принципі, нормально. Це бронкефер. Я тут стану в кущах. Не законтрю їхні ЛТшки. Попробовать дверь-то есть. А вдруг? Ось в нагло. Блять, виїхав, сука. Жопа моя торчить. Що? Так кончена команда, блядь. Просто кончена. Анта виставилась. Педалям. Ой, блядь.
стоїть. Не попал в броню, да-да-да. Важный выстрел. Да як лох катається, сука. Он, да, конечно, догорить. Блять, команда 0. 0 нахуй.
Вони не дають сопротивлення. Супер, законтри, трел теж. 3, блядь, стріляйте. Так на стрелі 0. Той самий ЛТО, блядь. Не дурак там. Вернувся, не схотів центр грати. Би ошибся, він в пермачу був. Стріла не любить. Блядь, иди ты нахуй пикселя попадать, блядь, слышишь? Давай, блядь. Жруна, блядь. Ебать, леопард танкуй. Не, все против, не уходящий, блядь. Ще один поїхав лох, блядь.
нахер, блядь. Да-да. Леопард 4 тычки в танчик. Ты шо, блядь, гонишь? Лево попробовать. Кошмарить.
Ой-ой-ой. Били? Ага. Хм. Називається задрочив. Стріл, я нахуй їду нахуй отсюда. Долбойоба, блядь.
Блядь, должен світитися. Каток, блядь. Блядь. Ёб твою мать. Хуй, я тобі помагатиму. Ать. А. Эть неба, блядь. Три алташки в кожному бою. 2-3. Пиздец. Манту законтрить. Але не можна. Стоїть тут. Я ще не попав.
ПТшка стоїть. Ай, можна було дождатися білочку. Ай, блядь, вище трохи взяв. Цей підер попадає, блядь. Він мій засвіт. Десь алтешка стоїть. Здать. Не алтешка там. Тоже мене світив. ПВшка з куща. І пасивні, блядь. Тіммейти. Учать, блядь.
хороша карта. Там ботик трошки не бешки. Це що таке, блядь? Що це за нахуй, блядь? Гоните, блядь. Ебать, клоуни, но. Тип 2 круга дав по полю. Ебануться. Це топова команда, блядь.
Побать по бабахи. По десяточку виб'ємо сьогодні. Здаля. Не співаю я на перекати. Стійте трошки. Видно було. Пиздец. Там надо їхати. План дам. Поїхав. І там, тут може бабаха. Придати цей. Бабах вже там.
Ёбаний рот. Блядь, іди нахуй. Вона ігра, блядь. Не доїду. Я на, блядь, вже на полки. Це 21 мене світив з полки. Блядь. Ти чо?
Як же ж йому, сука, везе, блядь? Должен был отъехать в ангар уже двічі. Блядь, просто не летіло. Фоч в ангарі, ця хуйня в ангарі, по бортам, блядь, проїжджала. Там за додік, блядь. Бать. Команда, конечно, отбита. Идем опять лево играть. Отстрела, понятно. А тут гриль остался. Ось він. Блядь, в пушку попал, сука. Вітель, блядь, манта десь стоїть, сучка. Блядь. Семка когда.
Вертуху, блядь. Ось хай слон називається. Програма. Нормально контрверсия 7 кладов. Так и съебать. Выслуга лет, бля. А ехать, блядь, там пиздец. Супориться. Стерва. Ворота, щоб проти нос був. Ос, блядь. Іба нахуй.
Пипец. Я нагріта, блядь. Сука, їбана, блядь. Ну, пизда. Нельзя ехать. Die Stellung aufgeben. Komme zur Unterstützung. Zurückziehen. Vorstoß einstellen. Хочу. Оба, оба. Проиграл. Ну, 5700.
Законтрили щас за цю херню, блін. Десь ми тут заготовочка одна. Ціба, блядь. Та, блядь, не попадає, сука, рахіт. Блядь, нахуй стріляв. Бля, якщо щас таймінги вийдуть, мені пізда. Тікать нікуди. Алтешка чекнув.
Піпець. А уїжджати отсюда. Це ошибся, блядь. Так в польоті, блядь. Ой, сука. Да, ошибочка. Ціною всіх. Що? Там Прохоровка. Аліновка. А було по широкій тікати.
Конечно, блять, команда зависима. Мало, мало стрел. Десь ошибається. Не мій засвіт, чи що? Горіла сам собі світить. Сікс виїхав, наверно. Це дерево положив тупо зря, бля. Тепер їх не свічу там. Стоїть, стоїть. Не там трошки. Їхав, од'їхав. Ти да, що я свічу, бля? А то що в центрі, ніхуя собі. Надо було алтешку вбивати, коли була можливість.
Здавали не на танки за ГК. 72-1, блядь. Мусор начне гратись. Чифи, хуєфи. Хіба Хаскар, блядь, ти лучший нахуй. Та не полетіли. Точку треба прийняти по центру їде. Їде просто, да? Ну, естественно, блядь. Цей пайку закидав, бля. Поняв. У фокус. Наверное, надо було ушку не забрати. Карти, що сетапи говно. Паровозик, который смог. Це щось типа скіловичок.
Так, ну, спасибо, нахуй. Молодец, блядь. Не ёрзай, блядь. Ж пушка не опускається, вона в небо дивиться, блядь. Тим хуєм ти попадаєш, блядь.
Ошибка, походу, ну похуй. О, тут сташечка. Я ще й гриль дав, сука. Ёбана в рот, блядь. Довго, блядь, шукав. Стебака фульна 20 победа. Блин, шотний. Ільдов хочу зарядитися. Сильно пішли. Бля, ну що за карта? Це просто не карти. Ти респить хульма, а там не респить, блядь. Блядь, вообще абсолютно. Світилися. Форму їбало.
Не. Лить. Ой, керку, базіка. Там бронкафер фоловий, сука. Не шотний, бля. Не шотний, блядь. А табло надо підконтрить. Не заїхав. Блядь.
Сука, я не можу, блядь. Та йди нахуй, блядь. Імбатабл, блядь. Та ні. Халява, блядь. А там АФКшник. Ну ебать, неужели? При ЛТшке без РТ. Це пізда. Ноль отстрела, бля. Він дав нам безсмисленно світить. Можна світить, блядь.
Боже, блядь, рахіти їбані. Сука, блядь. Вони не можуть Наталку вбити. Нормальне м'ясо. Да, команда гавне нульовує.
А, хороший бой. Чуть-чуть. Якби трошки трітив лучше. Блекрока забрав. Той би теж, блядь. То я тому бекапал. Я считаю, нормально зіграв. Танк стоїть, блядь. Блядь. Ебані заборчики там. Пизда. Repliez-vous de cette position. Поїхали карак забрати. Буду безуроною. Поки ламаєш, тіпи не горять. І світ, блядь. Смерті чекнув, чи що. А прикольно вони город віддали.
Піську видно, бля. ДЛТшка не пиздує. Хм. Да-да. Губочка. Без слів буде. Нас пронесуть вперед ногом. Два хороших бої. Заверне шкурку. Я щось знаю. Нужна поддержка. Ти просив поддержку, бля. J'ai besoin d'aide. Прика вже знизу їде. Лоти нагоріли, блядь. Просто хуйло, блядь.
Блять, вернулося. Хоча зафайлив 2 тички. Ще КД буде. Руша залетіла. Руша. Блядь. На фугасики на манту. А вона АФК стоїть, сука. Обідно. А, 2 тички зафайлено, а то й 3. Було б 7. Блондик один єсть. І 2. Лопалить. А не 1 тичка і блонд. Я думаю, достойно. Хватить.